14 березня завітайте до Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького. Тут відбудеться презентація книги Нати Гриценко «Тінь на порозі». Які дитячі травми сприяють формуванню схильностей до насильства? Та в чому полягають особливості співжиття в суспільстві людей з різним сприйняттям світу? Ви дізнаєтесь про це на прикладі головного героя книги. Початок о 17:00. 15 березня. Тривають Шевченківські дні. І бібліотека імені Кропивницького вас запрошує зануритися в атмосферу родинного затишку, любові й доброзичливості. До дня народження геніального українського поета о 14:00 відбудеться творчий проект «Ілюстрація» за твором українського прозаїка і журналіста Віри Марущак «Рушник». Перед гостями заходу розкриється поетична душа українського народу, її краса і багатство. На великій сцені Академічного українського театру драми та музичної комедії 15 та 16 березня о 18:00 розпочнеться вистава «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. За цю постановку театр отримав найвищу нагороду на 13-му міжнародному театральному фестивалі «Мальпоме на Таврії». 17 березня о 14:00 у Палаці культури будівельників розпочнеться концерт «Ми любимо оперету». Фрагменти соло та дуетів зазвучать у виконанні солістів Одеської обласної філармонії. Концертмейстер Світлана Тимофєєва. В рамках проєкту «Вільний мікрофон» 17 березня відбудеться поетичний сейшен миколаївських поетів Ольги Сквірської та Макса Айдахо, який автори назвали «Розмова». Захід відбудеться в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Гмирьова о 16:00.